враження двояке, тому що ми програли. Програвати завжди не подобається. Ну, в цілому намагаємося в кожній грі краще виглядати, опановуємо тактичні схеми нові, ну, тому команда намагається покращувати свою гру. І дай Боже, що прийде результат. Такої погоди більш адаптовані, тому вона нам не страшна. Ми намагались все одно грати в футбол, не відмовлятись від своєї гри. Ну, він був, звичайно, незадоволений, тому що ми програли, пропустили 4 голи. Ну, в цілому сказав, що були позитивні моменти. Будемо намагатися, щоб їх було якомога більше і гра наша покращувалася з кожним днем. В цілому збори добре. Ми на першому зборі ми більше працювали над фізичною підготовкою. Зранку більш працювали так добре, а вечором більш тактичні тренування. Намагаємось набрати фізичної кондиції і зрозуміти вимоги тренерського штабу і як швидше їх виконувати. Хотів би сказати слова подяки нашим Збройним силам за те, що вони надають нам змогу займатися улюбленою справою. Тільки нам всім сили, перемоги і слава Україні!